Артемов проти Боженка. Трибуни активно підтримують тренера і капітана команди Львів Боженка, який зараз буде змагатися з Артемовим у цій дуелі. 6 метрів їх розділяють. І знову дуже технічно. Ну, вміє пробивати шестиметрові Сергій Боженко. Двічі ми вже в цьому переконалися. Справді, воротарі падають у правий кут, а він б'є у лівий кут, причому не надто сильно, але основне точно. Продовжується у нас серія післяматчевих пенальті. Цього разу пробиватиме Дмитро Мовила. Дуель Мовила-Ясиновський. І м'яч таки пролазить у ворота під руками у Ясиновського. 2-1. Це була хороша можливість для того, щоб зловити цей м'яч або відбити його. Євгенка Вун з'являється на воротах у одеської команди. І проти нього Андрієв, Костянтин Андрієв. Зміну воротаря зараз зробили одесити. Сильний удар кут воріт без шансів для Кавуна. 2-2. Ну, така серія післяматчевих пенальті може затягнутися. Дуже напружено закінчується сьогоднішній поєдинок. Калмацуй проти Ясиновського. Поки що по 2 точних ударах в обидвох команд. Розпочалася третя серія ударів. Калмацуй діяв переважно у захисті протягом сьогоднішнього поєдинку. І Мовила відбиває цей м'яч Ясиновський. Рахунок залишається 2-2. І цей удар може бути вирішальним. Петро, Петро, скандують трибуни тут на Укртелеком арені. І саме Петро Ясиновський відбив цей удар. Ну що ж, Кавун на воротах. І Зубенко. Йому довірили цей вирішальний момент пробити по воротах одеської команди. Що зробить Зубенко? Сильно б'є і забиває. 3-2 у серії післяматчевих пенальті. Радіють футболісти львівської команди. Вони сьогодні перемогли. І львівська команда має шанси для того, щоб продовжити боротьбу за головні нагороди львівського етапу фестивалю пляжного футболу. Ви щойно бачили, як цей вирішальний гол забив Зубенко. Публіка вітає своїх прихильників, своїх футболістів, точніше, бачите статистику сьогоднішнього матчу. Що ж, Львів переміг одеського Чорноморця у серії післяматчевих пенальті. Після того, як основний додатковий час завершився в нічию 4-4. Отже, ви бачите, пляжний футбол – це дуже цікаво. Я ж на цьому прощаюся з вами. До побачення, до наступних цікавих та інтригуючих поєдинків.